Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати, на ваш розгляд виноситься законопроект 2302А, доопрацьований в другому читанні. 22 лютого 2017 року Комітет з питань економічної політики на своєму засіданні розглянув даний законопроект. До нього надійшло 120 поправок, більшість з яких комітет врахував до другого читання. Даний проект закону вносить зміни до законодавчих актів, які регулюють питання управління акціонерних товариств. Законопроект направлений на підвищення рівня ефективності корпоративного управління, а саме запроваджується механізм удосконалення придбання акцій приватного акціонерного товариства за наслідком придбання контрольного пакету акцій. Запроваджується механізм придбання акцій публічного акціонерного товариства за наслідком придбаного контрольного та значного контрольного пакету акцій. Також запроваджується механізм придбання акцій акціонером, якого знаходиться у володінні більше 95% акцій даного товариства. І навпаки, акціонери, які мають менше 95% акцій в даному товаристві, теж отримують механізм продажу своїх акцій. Шановні друзі, даний законопроект направлений на приведення у відповідність з європейськими стандартами законодавства українського, яке регулює корпоративне управління. Тому я дуже прошу підтримати даний законопроект в другому читанні та в цілому в редакції, запропонованій комітетом, з врахуванням техніко-юридичних правок, тому що головне юридичне управління апарату Верховної Ради надало свої рекомендації, які ми врахуємо в підготовці законопроекту на підпис голові парламенту. Дякую. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. – 260 – за, закон прийнятий.